Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про останні політичні події в Україні. У нас в гостях політичний експерт Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Вікторе, я в черговий радий вітати вас у нашій студії. Власне, хочу почати нашу розмову з візиту патріарха, Вселенського патріарха, патріарха Константинопольського Варфоломія до України. Він перебуває з візитом у нашій країні вже декілька днів. Останній його візит, якщо я не помиляюсь, це був 2008 рік. І тоді релігійна ситуація в Україні була дещо іншою. З вашої точки зору, цей візит патріарха Вселенського є суто релігійним, чи все таки це релігійно-політичний візит? Прошу. Добрий день, пане Андрію. В першу чергу, це дійсно релігійно-політичний візит. Варфоломій приїжджає до України вже втретє за свою перебування на посаді патріарха. У сані, скажімо так. Да, у сані патріарха. І оцей візит, він кардинально інший, якщо порівняти його попередні візити України, він приїжджає фактично на ту територію, яка зараз знаходиться під його духовною опікою, оскільки він надав у 2019 році Православній Церкві України Томос. Якщо бути зовсім точним, це кінець 18-го, початок 19-го. Ну, там 7 січня 19-го року вже відбулася ця процедура. Да, ця процедура. Це по-перше. По-друге, те, що робить його політичним, цей візит присвячений не до якихось релігійних свят чи урочистостей, а саме до державно-політичних. Це Кримська платформа та 30-річчя української незалежності. І якраз таки церква, да, яка здобула автокефалію і незалежність від Москви, і є от однією з такою світоглядних підвалом, да, української сучасної жоновітньої незалежності. Ну і втретє, цей візит носить такий політичний характер, тому що дивіться, після надання Томосу Варфолей може спокійно приїжджати до України. Він приїжджає на запрошення перших осіб держави. Це було як його запровну. І за часів Порошенка його запрошували, він там з певних причин не зміг. Так і зараз новий президент його запросив, і він погодився. А ось московський, да, патріарх вже 7-8 рік, він, в принципі, не може приїхати сюди. Знову ж таки, з політичних і релігійних причин. Тому цей візит, він фактично показує першість Варфоломея у православному світі серед інших помісних церков. Це саме мається на увазі Україна. Так, да, тому що ця територія фактично от відійшла до, ну, духовної опіки, тому що адміністративна та політична, ну, самостійність існує, так, у Києві вже, у Єпіфанія. Але фактично, от як союзник, да, цієї нової церковної структури, канонічної нової церкви, він і сюди і приїжджає. Саме от яка більш от політична, да, конотація цього візиту, не релігійна. Ну так, от, до речі, у церковній релігійній середовищі, у церковному та релігійному досі точаться суперечки, яка церква є канонічною, яка не канонічною. Ми тут не будемо, я так думаю, торкатись цих чутливих таких питань. Тим не менше, от Варфоломій в Україні, все-таки, з вашої точки зору, з політичної саме точки зору, оскільки ми з вами визначили, що це релігійно-політичний візит, для загальноцерковного примирення і в середовищі православних, і в середовищі взагалом християн, це скоріше позитив, це нейтральна ситуація, чи це, можливо, носить певні негативні моменти, оскільки ми бачили якісь протести, які були проти цього візиту. Протести існують, можна зрозуміти, да, суб'єктність, да, цих протестів – це Українська Православна Церква Московського Патріархату. Якщо говорити про певне примирення, да, релігійне в Україні, воно можливо, коли цього хочуть обидві сторони. Мені здається, що, ну, Московський Патріархат в Україні зайняв позицію глухої оборони та просто несприйняття реалій, які існують. Звичайно, треба віддати питання там Томосу, канонічності, богословам, це не наша з вами там тема. Але фактично, ну, для дуже багатьох, як православних церков поза Україною, так і гравців в Україні, да, релігійних громад, політиків, це вже російською, да, свершившися факт, даність, яка вже існує. І
певні протести, вони ж ні до чого не призводять, вони ж фактично, що вони вимагають протестуюча сторона? Або щоб він не відвідував, або відтермінував візит тощо. Змінити якось релігійну ситуацію, даний певний конфлікт, який загостився після Дані Томсу, не можуть. Можна ще сказати, що він буде тривати досить до тих пір в Україні, це протиріччя, да, між церквами, навіть не релігійна, а між церквами. Доти одна з цих сторін стане настільки сильною внаслідок перетоку вірян, громад, що супротив іншої або перестане мати будь-який практичний сенс, або він буде настільки незначний, да, що його можна буде просто ігнорувати. Поки що є певний переток у сторону Православної Церкви України, наприклад, щодо статистики, то вона домінує за кількістю вже вірян. Якщо приходів більше у Московського патріархату, зареєстрованих як юридичних осіб, то все більше якраз доєднається до Православної Церкви України. І оця нестабільність качелі. Наскільки я знаю статистику, от я дивився навіть перед нашим ефіром, приходи так завершились десь у 19-му році. Тобто ті, хто хотів, це близько 500 приходів, вони перейшли, зараз це фактично немає. Тому що тут у нас такий стан непримирення, тому що певний баланс зберігається. І він буде тривати досить довго, оскільки жодна зі сторін не вважає взагалі за потрібний цей діалог. Православна Церква України вважає, що вона вже отримала Томос, від першого патріарху у православному світі за своїм статусом, і все, вона здобула канонічність. Інша сторона вважає, що там є певні розколи, є певний негатив, і на будь-які там компромісні варіанти вони не йдуть. Тому що, в принципі, як я знаю, у 18-19 році, коли йшли всі ці процеси автокефальні, то московському перехату навіть Варфоломій пропонував доєднатися до цього процесу, там могли би сконструювати якусь там компромісну церковну конструкцію в Україні. Але тоді брали позицію жорсткого неприйняття супротиву взагалі ідеї Томосу і щодо. Тому ми маємо те, що маємо. Те, що Варфоломій ще приїде в Україну в ближайші 2-3 роки, це точно, тому що на зараз це оце гарний майданчик для усього православного світу показувати свою владу. Духовну, перш за все, і домінування. Тому що, хочеться Москві чи ні, все, що може зараз Москва, лише домінувати на своїй території. Поза межами Російської Федерації вплив Російської Православної Церкви, він є незначним. Так, Вікторе, до іншого питання, до іншого візиту, але вже суто такого політичного. Це візит, який відбувся буквально днями, це візит канцлера Німеччини Ангели Меркель. Вона, ми знаємо, залишає свою посаду, перебувала на посаді досить довгий час, це майже 20 років, якщо я не помиляюсь, з 2005 року. От візит в Україну, і, до речі, можливо, ви про це скажете, напередодні цього візиту також відбувся візит до Російської Федерації. От що він може дати для України і загалом для Європи? Я уточнюю, і чи може він взагалі щось дати, чи це є такий прощальний акорд, скажімо так? І, перш за все, це прощальний акорд. Це можна порівняти з візитом Джо Байдена у січні 2017 року, вже буквально за пару днів до інаугурації Дональда Трампа в Україну. Як правило, такі візити таких впливових політиків, вже наприкінці каденції, вони присвячені закриттю певних політичних або особистих рахунків, які або не вдалося, або вони знаходяться на завершеній стадії, цю тему треба закрити. Навіть логіка спочатку поїхати до Москви, до Києва, свідчить про те, що пане Меркель їхала з одною метою. Німецька дипломатія, вона дуже обережна і дуже прагматична. Я думаю, тоді у Москву вона їхала за публічним гарантієм від Володимира Путіна про те, що Росія, навіть після відходу Меркель з посади канцлера, буде дотримувати своїх зобов'язань за газовим контрактом, транзитом до 2024 року. І такі гарантії вона отримала публічно на прес-конференції з Путіним. І приїхавши до Києва, фактично вона зробила, поставила за себе галку, що мінімум до 3 роки України є. Тобто Росія буде виконувати свої зобов'язання, вона про це прямо сказала, тому що в Європі теж розуміють, що не всі зобов'язання навіть на папері Росія виконує. І лише те, що пообіцяли вже Путін, він це виконує, тому що це вже публічна обіцянка, а не лише папер. Тому, я думаю, це був головний лейтмотив, це питання трубопроводу «Північний потік-2», щоб принаймні зберегти на певний час для України транзит. Звичайно, ця тема досить є чутливою для України, не лише для України, для багатьох країн Східної Європи, зокрема і Польщі, Литви.
Але ну, я вважаю, що цей візит, як і візит Зеленського у липні цього ж року до Берліну, він більше негативно провальний, тому що ну, сторони мають протилежні інтереси та позиції. Да? Позиція Києва про неприпустимість да, запуску Північного потоку, чи принаймні отримання ну, компенсації, яка б дорівнювала хоча б там втратам на найближчі роки, да, Україна це 2 мільярди щороку ми будемо втрачати. Позиція Німеччини про те, що ну, цей трубопровід є дуже вигідний, тому що це ну, чиста економіка. Він на 2000 кілометрів менший, да, ніж маршрут через транспорт через Україну та Східну Європу, того ж російського газу до Німеччини. Тому тут для німців німці бачать лише економіку для себе тощо. І ці позиції, ну, от, вони залишаються от, полюсними, на двох полюсах. І навіть от, багато кажуть в українських ЗМІ про певну компенсацію, яка має отримати українська держава. Від кого? Від Німеччини, перш за все, тому що от, вона отримує вигоди, але підставляє під ризики Україну щодо от, російських амбіцій, да, тому що цінність нашої да, газотранспортної системи значно зменшиться. Росія взагалі може потім відмовитися від транспортування, якщо на повну мощність, потужність запрацюють російські газопроводи, які вже наявні всі ці гілки Північний потік перший, Північний потік другий, тому що зараз його, згідно з законодавством ЄС, обмежують лише на половину потужності, ну, щоб не було монополії, монопольного становища «Газпрому». І тому це питання треба якось вирішити. Хоча багато німецьких політиків взагалі вважають, чому ми маємо взагалі платити Україні компенсацію. Це проблема України, що вони нічого не зробили за 30 років незалежності, щоб диверсифікувати свою енергетичну незалежність і зменшити залежність від Росії, зокрема, і в питаннях доходів від транзиту газу. А наскільки, з вашої точки, взагалі логічно і правильно, да, от ми маємо факт агресії, ми маємо факт, про Крим ми з вами ще поговоримо, ми маємо Донбас, ми маємо фактично зупинене повітряне сполучення, у нас немає послів у держав, але тим не менше Україна вимагає певних таких якихось моментів, щоб російський газ все-таки йшов через нашу територію. Наскільки це правильно, наскільки це логічно? Ну, дивіться, політика ж це ж не лише емоції та там дихотомія друг-ворог. Це ще питання да, здобуття ресурсів, розподілу сфер впливу, навіть ринків збуту. Якщо ця труба забезпечує 2 мільярди доларів ну, щороку доходу, хоче Росія чи ні, вона ж будує Північний потік-2, щоб відмовитися да, від послуг української сторони, то гріх відмовлятися від цих грошей ну, самостійно. Да. Треба ж їх буде десь заміщати, а джерел да, заміщення України не так вже і багато. Тому якраз таки це... Ну, питання більше цього прагматизму. Дивіться, у нас дуже погані зараз стосунки, да, відносини з Білоруською Республікою. Там, невизнання легітимності Білорусі, але президента Білорусі, Білорусі да, Олександр Лукашенко. Але товарооборот між цими країнами збільшується щороку після приходу президента Зеленського до влади. Більш того, Білорусь зайняла ну, багато позицій там, провідних, як експортер певної військової продукції, зокрема, ну, техніки до України легкої, а також ну, бітум, який використовується для проєкту великого будівництва. Ледь не 80% цього бітуму в Україну завозиться з Білорусі. І попри те, що є політичні потріщі дуже серйозні, економічні ну, відносини розвиваються. Головне, це було б неможливо без згоди обох ну, керівництв, да, обох держав. Тобто є політична площина, а є економічна, де йде співпраця. Так і з Російською Федерацією, да, є стан агресії, ну там Мінський процес, в принципі, вже, мабуть, вже у комі знаходиться да, щодо його результатів. Але товароборот з Російською Федерацією чомусь зростає, тому є зацікавлення з обох боків. Так, Віктор, до іншої такої важливої заяви, яка пролунала от буквально днями, навіть, можна сказати, кілька годин тому, це заява керівництва Єврокомісії про те, що Україну не чекають у складі Євросоюзу. Про що це може говорити? Асоціація у нас є, в ЄС нас не чекають. От ваше бачення. Ну, якщо точніше, це була заява віце-президента Європейської комісії, який виступав у Києві да, на форумі. Він сказав, що у найближчі роки годі Україні сподіватися на рішення щодо, не те, що вступу, а взагалі на рішення ЄС щодо розширення своїх кордонів. Ну, в принципі, він не відкрив для нас Америки, так, Європейський Союз зараз переживає внутрішні проблеми і навіть певну кризу після Брекситу, після загострення відносин Брюсселя з Угорщиною та Польщею через їхню внутрішню да, динаміку, внутрішні політичні рішення.
Ну, що... такі досить праві там знаходяться уряди. Право-консервативні, які uh-huh. проводять ну, таку євроскептичну да, політику. Вона просягнута цим євроскептицизмом та орієнтацію на власні такі консервативні цінності. Ну, це одна справа. Щодо України, то, звичайно, немає там консенсусу і не було ніколи щодо прийняття України. І, я б не сказав би, трагедія, але... така ну, складна ситуація геополітична для України, що після 2014 року нам просто не раніше ми були на шпагаті певному геополітичному, обираючи між двома варіантами, нам в принципі не залишилося іншого варіанту, як інтеграція у євроатлантичні, да, європейські структури, НАТО, ЄС, тому що російська агресія, ну вона апріорі відрізала цей інший напрям. Але у цій інтеграції ми фактично обмежені небажанням, знову ж таки, старої Європи бачити нас в своїх рядах як повноцінного члена. Тобто певні привілейовані або асоційовані партнерства, статусу нам можуть дати більше допомоги. А от повноцінне членство, ну, воно натовкується якраз таки на політичне рішення прийняти чи не прийняти. Його немає. Угу. З іншого боку, ну, це не відкриття. Мені подобається думка німецького посла, так, сьогоднішнього у Києві, що так, немає цього політичного рішення і консенсусу ні щодо ЄС, ні щодо НАТО в Україні. Але це все певне вікно можливості. Воно раз там на 20-30 років відкривається, коли певні суви, да, великі тектонічні, відбуваються у Європі. Тому, коли воно відкриється наступного разу, Україна має бути готова. Тобто вона буде максимально виконати все, що можливо від неї. Да, у нас проблем в економічному і соціально-політичному розвитку багато. І тоді, коли вікно відкриється, ну, ми фактично будемо вже на порозі. Тому, я думаю, не треба робити трагедії, просто займатися своєю справою. Так, Віктор, щоб дещо також актуалізувати нашу розмову, хоча ми і так говоримо, в принципі, про ті події, які от відбувалися або години тому, або днями відбуваються. Тим не менше, всі про це говорять в Україні, ми святкуємо 30-ту річницю проголошення акту про незалежність. От наскільки авторитетне міжнародне представництво зараз є в Україні? Ну, по-перше, я вас вітаю з цим, з цією датою. Дякую, 30 років – це багато для країни. Багато країн у міжвоєнний період між двома світовими війнами стільки не витримали на політичній карті Європи, а ми вже тримаємося і, в принципі, динаміка у нас більш-менш позитивна, принаймні в політичній площині. Представництво на форумі «Кримська платформа» на святкуваннях 30-річчя незалежності, воно є дуже вагомим. Я вважаю, що це, мабуть, перша за 2,5 роки, за понад 2 роки президентства Зеленського, ну, перший такий великий успіх його, да, зовнішньої політики. Тому що його постійно критикують за провали і непродуману політику, це так. Але от те, що от вони зробили до цієї межі, до цих дат, ну, воно вражає. На Кримську платформу приїхало понад 40 країн з різним представництвом, ми, я думаю, можемо про це поговорити. І більшість цих країн, більшість представників, вони залишаться і на наступний день на відсвяткування 30-річчя. Фактично, от цими днями в Києві маємо повне представництво країн Заходу, що ми називаємо, да, колективний Захід. Це всі країни Європейського Союзу 28, всі країни НАТО 30, ну і багато країн, які, ну, дотичні до України, тому що є спільні інтереси, Туреччина, ну, Австралія, там, і Японія тощо. Тому це найвищі представництва взагалі за 30 років існують. І вони пов'язані не лише прямо з датою, що 30 років – це дійсно красива дата, але кожна ж країна, кожен рік в цьому світі святкують певні такі ювілеї. А саме в тому, що вдалося мобілізувати українській владі саме дипломатичні зусилля і забезпечити, ну, тобто, таке представництво. За те, як ви сказали, за що критикували Зеленського, да, в тому числі за те, що за непродуману зовнішню політику. Тут були докладені чимало зусиль, і результат ми бачимо цими днями саме за от кількістю людей, західних представників, які зараз з'їхалися до Києва. Так, Вікторе, хотів вас запитати стосовно представництва США в Україні, зокрема і на Кримській платформі. Багато хто говорив весною, чи навіть чекав весною на візит керівництва США на найвищому рівні. Це президент, це віце-президент. Хтось із них, або, ну, обидва навряд чи б вони приїхали, тим не менше, хтось із них, когось із них чекали. Їх у нас немає. Тим не менше, говорять про візит Зеленського, який також має відбутися днями. От у мене питання із двох частин. Що говорить, про що говорить те, що не приїхав ні Байден, ні віце-президент Камала Харріс? До речі, я хочу зауважити, що це вже третій президент за свою каденцію США, до нього Трамп, до нього Обама, які не відвідували Україну. І чого можна чекати від візиту Зеленського до Сполучених Штатів? Це дуже складна і чутлива тема, тому що з часів цієї
історії, да, з імпічментом Дональда Трампа, американо-українські відносини перебувають у точці замерзання. Фактично, після цього скандалу вони на півтора роки були заморожені, після того, як Трамп намагався давити на Зеленського, щоб відкрили справу. Півтора року це була дуже тактична тема. Да? Після американських виборів відносини з США покращилися ззовні, да? Стало більше контактів, але вони фактично перебувають у кризі. Це пов'язано з тим, що нова адміністрація США Джо Байдена не дуже розуміє чи не дуже довіряє своїм партнерам у Києві. Тому що забагато от якраз таки у зовнішній політиці провалів, непродуманих рішень та емоцій. Американці схильні або звикли мати справу до прогнозованих людей. Порошенко для них от, за часів там, того ж Байдена віце-президента був зрозумілий. Вони знали, що він, який стиль має і які рішення має. Тобто навіть коли вони там були у них протиріччя, вони все розуміли, як це розв'язувати. Зараз це проблема. Тому що дійсно, якщо б не було дуже необачних заяв з боку України, навіть у пана президента Зеленського щодо там, чому там ми не в НАТО, доволі таки ультимативно-агресивного тону зовнішньої політики, можна було б побачити Джо Байдена на Кримській платформі і на 30-річчі незалежності України. Я думаю, для нього б це був доволі цікавий візит у Східну Європу і країну, яку він знає. Але ж потім сталося дуже багато непорозумінь, ситуація з Нафтогазом, певна передосторога західних послів, що внутрішня динаміка реформи згортається, чи вони заморожені. І все це впливає на наші двосторонні відносини. Тому те, що приїхав міністр енергетики, це ще, я вважаю, це мінімальний рівень представництва. Тому що навіть десь місяць назад у експертних колах вважали, що приїде головний дипломат до Америки Ентоні Блінкен та його заступники. Це третя фактична людина в США після президента, віце-президента. Потім ми згадаємо, поміняли на міністра транспорта, Пітера Бутіджича. І було таке розуміння, звиняйте, де транспорт, транспортна система Сполучених Штатів Америки, хоча де це ми? Дуже авторитетний політик. Так він навіть балотувався в США в президенти. Зрозуміло, так? По Німеччині та ж ситуація. Чекали на міністра зовнішньої політики, приїхав міністр економіки. А зараз приїхав від Америки міністр енергетики. Це, в принципі, з врахуванням тих проблем, які стоять перед Україною, щодо США, Північний потік-2, це ще нормально. Але могла набагато вище, і тут проблема якраз таки кризи у цих відносинах, кризи довіри. І візит Зеленського, думаю, буде як мінімум максимально, це буде нейтральний. А думаю, за закритими дверями там буде дуже багато критики і таких, як сказав, напруженої розмови. І не з українського боку, а з американського. Тому що рішення та внутрішня динаміка України якраз свідчить про якісь такі процеси, які не зрозумілі західному світу. Угу. Вікторе, ми неодноразово згадували про Кримську платформу, так багато часу у нас лишається на діалог, але тим не менше. Що це за формат? Можливо, хтось із наших глядачів це пропустив, але про це говорили кілька місяців, і ось Кримська платформа, перший форум її відбувся. Угу. Це ініційований українською владою міжнародний майданчик з дискусії та обговорення тих проблем, які викликала російська агресія і анексія Кримського півострову. З подальшими виходом на певні засудження, Кримська декларація на днях була ухвалена. Якраз вона містить 4 сторінки, а містить засудження і заклики до нових санкцій тощо. Але це дуже такий умовний формат, можна навіть подивитися, понад 40 країн приїхало, але немає жодного лідеру великої сімки, то лише міністр закордонних справ, чи Німеччина взагалі представляє міністр енергетики. Ні, це США міністр енергетики. І міністр Німеччини представляє? Ні, Німеччина економіки, все ж таки міністр економіки. Все ж таки економіки. Неважливо, але все ж таки це не найвищий рівень і, в принципі, не ті питання, які підіймаються в рамках цього формату. Тобто цей майданчик дозволив показати лише Москві, що це питання не закрите, і Західний світ, до речі, майже всі країни Азії, Африки чи Латинської Америки проігнорували цей захід. Тобто, фактично Україні вдалося консолідувати повністю позицію Заходу, для якого непорушність кордонів є одним з системотворюючих принципів після Другої світової війни. Що це питання не закрите, що офіційна позиція всіх західних країн в тому, що вони не визнають анексію Криму, так, і ті дії, які зараз проводить репресивні Росія на півострові. Але цей майданчик не дає відповіді, він не дає виходу на практичний якийсь результат. Тобто ухвалення декларації – це дуже добре.
Це, певно, буде міжнародний акт юридичний, але якихось наслідків для самої Росії він не несе. Це дійсно дратує Росію, тому що ну, для них це питання начебто закрите. Але от жодної ну, подальшого розвитку я от не бачу цієї ініціативи. Тобто це гарна ініціатива для піару, для консолідації підтримки і прийняття якогось документу да, міжнародного. Але як це використовувати подальше в українській зовнішній політиці, я поки що не бачу. У цьому проблема. Ну, от в рамках і платформи, і до цього президент Зеленський заявив, що в принципі, ну і це було зрозуміло, що це що головна позиція форуму, головна його мета кінцева – це деокупація півострова. Тобто, з вашої точки зору, от саме цей формат не принесе цього результату? Не принесе, тому що позиція Росії, ну, після 2014 року, це ну, жорстке протистояння Заходу. Тобто, Росія протистоїть не лише політично чи ну, там, військово, да, втручаючись, що наша справа на сході України. А фактично, ну, от культурно і ментально, що вона чітко каже, що ну, Росія явно не Європа. Ми ж там щось інше, євразійська цивілізація, велика там євразійська країна, але не Європа. І тому там, заклики європейських політиків, вони фільтрують дуже вибірково, у контексті їм цікаво-не цікаво, вигідно-не вигідно. Тому результати цього форуму будуть 100% проігноровані в Російській Федерації. Вони і зараз виступають днями, що це там недружній до Росії форум, всі, хто там зібралися, ну, можуть відчути певні наслідки до сторонніх відносин, але знову ж таки, ну, нічого Росія навіть цим країнам зробити не зможе, тому що вона сама зацікавлена у певній співпраці з певних питань з європейськими країнами. Тим не менше, от і в самій декларації підсумковому комюніке, яке було заключено по результатах цього форуму, є така строчка, і президент Зеленський про це говорив, що Росії пропонують долучитися до Кримської платформи. Тобто для того, щоб виробити шляхи, але кінцеву мета ми знаємо, це повернення півострова в склад України. Ну, де-факто він зараз окупований, де-юре він український. Да? От ваша оцінка подібних заяв і подібної строчки у декларації, тобто Росія проігнорує абсолютно з вашої точки зору? 100%. Більш того, ну це теж маленька така дипломатична паска, тому що якщо Росія долучається до цього документу у будь-якому статусі, да, офіційна особа підписує, вони фактично визнають те, що ну, те, що виходить з документу Кримської декларації, що півострів окупований да, Російською Федерацією. Вони ж позиціонують свою ситуацію вже 7 років, що не було жодної анексії, жодної окупації. Це було самовизначення да, мешканців Криму. Тобто вони намагаються надати цьому процесу анексії якогось видимості да, правової процедури. Хоча це не так з точки зору міжнародного права. Тому будь-який підпис від цієї декларації фактично ну, зруйнує їхню цю дипломатичну позицію, яку вони дотримувалися всі 7 років. Тому жодних змін, жодних представників під цією ну, не буде. Це, скоріше, ну, певна навіть тролінг да, тонкий Російської Федерації з її такою жорсткою позицією, ні і все. Ну, подивимося, як воно буде на практиці. Віктор, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре.